Оголошено переможця фотовиставки «Мій Тернопіль». Ним став тернополянин родом із Хмельниччини Віталій Грех. У Народному домі «Перемога» молоді фотографи представили 30 кращих світлин вулиць Тернополя. Їх бачили наші журналісти. У фотоконкурсі «Мій Тернопіль» 60 фотографів представили 700 світлин. Організатори кажуть, прагнули показати сучасний Тернопіль у світлинах, допомогти у реалізації творчої молоді, яка захоплюється фотомистецтвом, та розвивати бренд міста. У нас було журі, яке обрало найкращих. Туди входив Василь Бурма, відомий фотограф Леонід Тіт, а також начальник управління культури Василь Кармазін. Учасники отримали подарунки від спонсорів, міні-буки та грамоти. Нагороди вручав міський голова Тернополя Сергій Надал. Молоді люди подивилися, що вони можуть на практиці реалізувати якийсь власний проект. Тобто вони прийшли своїм задумом, запропонували, самі його втілили. Міська рада просто дала їм допомогу, як це допомогла з приміщенням, певним матеріальним ресурсом, як це можна організувати. І їм вдалося це зробити. І, власне, таким прикладом, такими маленькими заходами вони можуть показати кожному, що ми можемо кожен день наповнити якимось позитивом, ми можемо не тільки давати якісь ідеї, а ці ідеї втілювати в життя і таким чином робити краще наше місто. Переможець Віталій Грех отримав зелене світло на проведення персональної фотовиставки у «Перемозі». Хлопець займається фотографією 10 років, хоча сам за професією лікар. Каже, фотографувати його надихають міські пейзажі. Я не сподіваюся, взагалі перший раз подаю роботи на конкурс. Тобто, я просто подав, в мене вже дуже багато фоток назбиралося. Я просто собі сам себе фотографую, і друкую деколи для себе. Був конкурс, думаю, що б не подати, тим більше фотки лежать на комп'ютері, і толку від них все рівно ніякого, а так, може, якісь люди десь би колись подивилися. І тим більше люблю Тернопіль. Майстер фотомистецтва Василь Бурма – один із членів журі конкурсу. Він каже, на фото молодих бракує людських облич та сюжетних сцен. Та відзначає високий рівень робіт. Молоді йдуть вперед, і слава Богу, ви знаєте, старіми кадрами заангажовані. Ми жили зовсім в інших вимірах, в іншому часі, а тепер більш розкута молодь, вони там щось експериментують. Правда, от там я у Віри Перун бачив відображення в калабаньках. Цікаво, але що таке, всяке нове, кажуть, давно забуте старе. Ми ще в 60-х роках. Олег Семцев – один із учасників конкурсу. Ділиться враженнями від робіт інших фотографів. Я отримую естетичне задоволення як відвідувач. Я радий за те, що в нас є талановиті фотографи, дійсно професійні, і за те, що міська рада підтримує такі молодіжні ініціативи. На фотографіях місто з усіма його барвами, затишними вуличками, храмами. Інколи не помічаєш такої краси. А тут є привід зупинитись і поглянути на Тернопіль очима фотокамери. Таку можливість матимуть відвідувачі до 10 квітня. А далі виставку планують зробити мандрівною. Наступним містом, де побачать світлини Тернополя, можливо, стане Львів.